зробити такі записані розмови, безпосередні такі розмови прем'єр-міністра, членів уряду, ключових гравців команди президента на такі теми, вони, мені здається, просто відкривають очі українському суспільству. Опозиція може скільки завгодно говорити про те, що обрали безграмотних політиків, обрали абсолютно некомпетентного президента і обрали зовсім економічно некомпетентного прем'єр-міністра. Коли про це говорять опозиція або ті, хто голосував проти цього зброду, який прийшов сьогодні до влади, скільки б вони не говорили, це непереконливо. А коли вони самі про себе це говорять і про це чує країна, коли прем'єр-міністр говорить, що він абсолютно не обізнаний в економічних питаннях, і це під час кризи, руїн, економічного розвалу, фінансового краху, який переживає сьогодні Україна, це означає, що хтось країну свідомо кидає в руки невігласів, які роблять те, що їм замовили ззовні. І тільки вустами прем'єр-міністра і найближчих урядовців ми могли почути, що президент країни абсолютно некомпетентний, що він зіро, ноль в управлінні державою. І це означає, що країна емоційно, базуючись на серіалі «Слуга народу», некомпетентним профанам віддала в руки своє життя. Життя своїх родин, життя своїх дітей, життя своєї країни. І тут не питання, як вони тепер будуть переставляти стільці, будуть знімати Гончарука чи не будуть, що вони будуть робити з урядом. Цю владу треба знімати негайно, всю, від президента некомпетентного і до кожного некомпетентного чиновника, який він привів разом з собою, до депутатів, які голосують за розпродаж землі, за повернення грального бізнесу, які голосують за знищення малого і середнього бізнесу через умови жорсткі для ФОПів. Їх всіх треба негайно прибирати. Тут стає питання, або вони будуть процвітати, а країна буде гинути, або країна почне процвітати, але тоді тільки без них. Хай вони повертаються в свій бізнес, в свої 95 квартали і не отруюють життя Україні. Юлія Володимирівна, завтра Гончарука бачитимете в сесійній залі. Що скажете йому або побажаєте? Чесно кажучи, мені нема що Гончаруку сказати. Це людина, яка сама визнала, що він некомпетентний. Це людина, яка провалила виконання бюджету 2019 року і яка сьогодні генерує законопроекти, які ззовні подаються і які проти національних інтересів України приймаються. І тому я ще раз повторюю, треба не стільці пересувати на цьому титаніку цієї влади Зеленського, а треба їх як-много швидше всіх тотально оптом прибирати.